сьогодні в усій Україні писатимуть радіодиктант. На вулиці Соборній відбулась просвітницька акція. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначають День української писемності. З цієї нагоди кожен охочий житель країни може долучитися до традиційного радіодиктанту. Початок об 11:00 на хвилі UA Українське радіо. Офіційне гасло цьогорічного заходу – хештег «Пишемо разом». Основна мета диктанту – єднання навколо мови. Телеверсію наживо забезпечить знімальна група суспільного мовлення, частина якої мовитиме зі студії програми «Радіо День». Частина в аудиторії Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Стрім телеверсії також відбуватиметься на сторінках суспільного мовника у Фейсбук. Усі охочі традиційно можуть надіслати роботи поштою на адресу вулиця Хрещатик, 26, Київ, 01001 із позначкою «Радіодиктант». Лист має бути надісланий того ж дня або 10 листопада. Про це свідчитиме поштовий штемпель. Відсканувати або сфотографувати текст і впродовж 24 годин після закінчення акції надіслати електронною поштою також може кожен охочий. Зображення має бути якісним, текст написаним від руки. Роботи, набрані у будь-якому текстовому редакторі, не розглядатимуться. Комісія приймає також тексти, написані шрифтом Брайля. 11 листопада текст радіодиктанту буде оприлюднено на сайті Українське радіо. Також усі охочі зможуть перевірити свої знання. Нагадаємо, текст для радіодиктанту замовляють спеціально. У ньому немає авторських знаків чи суперечливих орфограм. Минулого року свої радіодиктанти надіслали 28 999 учасників. Жодної помилки не зробили 123 учасника. Із нагоди Дня української писемності під гаслом «Миколаєва, розмовляй українською» вчора на вулиці Соборній відбулась просвітницька акція. До акції долучилися учні загальноосвітньої школи номер 7 та співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Мета – збагачення словникового запасу миколаївців та популяризація української мови серед населення. Мета акції – переконати і наших городян, і взагалі суспільство в тому, що Миколаїв не настільки російськомовне місто, і що дійсно тут розмовляють українською, тут є бажання вчити українську, тут є сьогоднішня потреба вчити українську, адже Миколаїв з його заснування був україномовним містом. Школярі зупиняють на вулиці перехожих та пропонують пройти анкетування. В кожній анкеті 11 питань. Я вам зараз основні. Наприклад, якою мовою спілкуються ваші батьки, якою мовою спілкуєтеся у побуті ви, чи читаєте книги українською мовою. Саме ці питання поставлені тому, що щоб попитати та дізнатися взагалі, як люди відносяться до української мови. Залучився тому, що я вважаю, що українська мова – мова, якою повинні спілкуватися всі українці, тому що це є наш скарб. 21-річна Олена Хорова взяла участь у вікторині на знання української мови. Взагалі в нас мови учать батьки наші. Тобто, якщо батьки розмовляють на російській мові або на українській, то дитина буде розмовляти. Тобто, це все береться від батьків. Тобто, як вони. А так, коли людина вже підростає, з дитини, то вона буде розмовляти на тій мові, якій зручно. Надія Веремій спілкується і російською, і українською мовами. Пройшла анкетування. Підподіл класи на дві групи – російські та українські. Я знаю. Ви ж бачите, тут є українська, російська мова. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну державну мову. Не обов'язково на українській мові. Лише з цих дат видно, наскільки важко було українській мові. Я ж сама з Житомирської області. Я там родилася. Там мене батько, там батько загинув, там мама в мене, там брати в мене. Були, вже немає. Так що я люблю українську мову. Усього учні опитали 50 людей. Відповіді перевірять співробітники Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Результати оприлюднять на своєму сайті. Говоріть українською! Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я завершую ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться рівно о 13:30, а студія «Нового дня» продовжує свою роботу. В них ще залишилося багато цікавого. Не перемикайтесь.